Обстріл школи у Донецьку, внаслідок якого загинули діти, вели з території підконтрольній бойовикам. Про це твердять у Міністерстві закордонних справ. У відомстві зауважили, снаряд терористів був випущений із Макіївки. Нині обставини трагедії з'ясовує спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. Я нагадаю, напередодні терористи обстріляли спортивний майданчик школи номер 63. У ній свого часу навчався мільярдер Рінат Ахметов. У результаті обстрілу двоє дітей загинули, ще четверо важко поранені. За їхнє життя наразі борються лікарі. Цікавим лишається ще той факт, що перед обстрілом шкільного спортмайданчика терористи урочисто відкрили спортивний сезон ДНР. Багатьох користувачів соцмереж здивувало ще те, що у кількох кілометрах від Донецького аеропорту, де точаться запеклі бої, у футбол грали діти. У нас там 9 чоловік було, і тут на виході попав під ограду поля, попав снаряд. Троє пацанів успіли убіжати, моїх двох друзів убило, і ще чотирьох, включаючи мене, ранило. Убило, мальчику було 14 років, второму 17. Мне позвонили с ДК и сказали, придите за вашим сыном, он весь раненый, что там и как. Я прибежала, и это самое, он был уже в машине. Сказал, что больно, мама, и все. У него ранение в руку, и якобы бедро что-то, и что-то с головой.